інших тем та подій. 20 років з дня створення відзначив наймолодший вищий навчальний заклад України – Чорноморський державний університет імені Петра Могили. Урочистості з цієї нагоди відбулись попри негоду. За роки, що пройшли з моменту його заснування, у 1996 році університет завоював право називатися найвпливовішим університетом на півдні України та єдиним ВНЗ класичного типу, в якому широко застосовуються західні педагогічні технології у поєднанні з кращими досягненнями вітчизняної вищої школи. Ми відкрили фактично всі напрямки підготовки, які існують в Україні. Створили потужний кадровий потенціал, розвинули матеріальну базу і головне, ми створили ідеологічне підґрунтя для того, щоб Миколаїв все ж таки вважався українським містом. На сьогодні університет посідає 43 місце в загальноукраїнському рейтингу вищих навчальних закладів. А розпочиналося, як розповів ректор, з нуля, хоча тут же отримав заперечення. З нуля нічого не можна зробити. Цей університет починався з інтелекту двох потужних людей, і тому він відбувся. Зараз університет – це далеко не два ентузіасти, які вирішили створити новий навчальний заклад. Це потужний колектив професіоналів, серед яких 52 доктори наук, 10 академіків та членів-кореспондентів галузевих і закордонних академій наук. З нагоди ювілею вони зібрались в Українському академічному театрі драми та музичної комедії. До речі, не випадково. Саме тут 20 років тому святкували відкриття ВНЗ. На сцену, крім поважних гостей, піднімались випускники університету. Зараз це відомі на Миколаївщині особи. Заступник голови облдержадміністрації Оксана Янішевська була студенткою першого набору. Згадує, що тоді вступ до нового університету вважали ризикованим. Як тоді казали мої шкільні вчителі, просто нерозумно довірити своє майбутнє, свою освіту, своє фахове зростання університету, який щойно відкрив двері і робить перші кроки на Миколаївщині. Але ми мали великі амбіції. Інший випускник кілька місяців тому став наймолодшим міським головою в Україні. Креативному мисленню завдячує саме викладачам Могилянки. Хочу сказати всім вам дякую, дуже велике дякую. І все ж таки відзначу людину, завдяки якій, ну скажімо так, дуже багато талановитих комп'ютерників не було відраховано з університету. А саме Олександр Миколаївич Трунов. Теплих слів про здобутки вишу і подарунків цього дня було багато. Однак на цьому колектив університету не збирається зупинятись. Плани амбітні, а ми спостерігатимемо за їх втіленням у життя. Олена Міщенко, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.